Вітаємо всіх, хто долучається до нашого вебінару від фонду «Право на захист». Сьогоднішня тема, яка буде висвітлюватися під час онлайн цієї трансляції, як правильно зафіксувати шкоду, завдану майну під час війни. Вичерпну інформацію з цих питань буде надавати юрист з питань стратегічного судочинства благодійного фонду «Право на захист» Ігор Кравцов. І прошу вітати з вами я, як модератор, комунікаційниця фонду Ярослава Кравцун. Одразу хочу викреслити наш з вами план заходу. Спочатку Ігор Кравцов викладе тематику. І я дуже хочу відмітити і подякувати вже тим, хто в спеціальній формі надіслав нам питання заздалегідь. Всі ці питання наші фахівці ознайомилися з ними, та ці питання будуть поставлені після того, як Ігор Кравцов озвучить тематику. Отже, крім цього, ви можете поставити якраз свої запитання, поки буде йти сама презентація заходу. А також хочу, щоб ви не забували про те, що ми маємо гарячу лінію. Номера телефонів ви також побачите на своєму екрані. По завершенню трансляції ви зможете також звертатися за цими номерами телефону. Так що прошу використовувати і цю можливість. Отже, тема нашої з вами зустрічі, як правильно зафіксувати шкоду, завдану майну під час війни. І протягом цього часу, протягом вебінару, Ігор Кравцов допоможе вам розібратися у наступних питаннях. Як правильно фіксувати шкоду, власне, на яку допомогу від держави можна розраховувати, хто може цю допомогу отримувати і які прості дії можуть полегшити процес отримання компенсації за зруйноване пошкоджене майно. Зараз я передаю слово Ігорю Кравцову і, будь ласка, прошу долучайтеся. Я у чат для вас скинула спеціальну форму для заповнення, щоб ми мали змогу з вами познайомитися ще краще. Прошу вас заповнювати. Нагадаю про це трошки ще пізніше. Будь ласка, Ігорю, вам слово. Доброго дня усім ще раз. Мене звати Ігор Кравцов. Я є юристом з питань стратегічного судочинства, гуманітарної правозахисної української організації, благодійний фонд «Право на захист». І я буду доповідачем сьогоднішнього заходу. В своїй роботі я багато стикався з людьми, чиє майно постраждало від воєнних дій. Маю розуміння, як правильно зафіксувати шкоду майну, щоб мати право на отримання компенсації. Наступний слайд, будь ласка. Шановні учасники, як вже зазначалося, тема нашої сьогоднішньої зустрічі – фіксація шкоди майну, завданої внаслідок війни Російської Федерації проти України. В рамках даної зустрічі ми з вами розглянемо наступні питання. Перше питання – це пошкодження житла та іншого нерухомого майна, що потрібно робити. Друге питання – це рухоме майно, автомобіль, речі в житлі, техніка. Третє питання – хто може отримати компенсацію на теперішній час, куди треба звертатися? Та останнє питання, яке ми розглянемо, це міжнародний реєстр збитків, завданих агресією Російської Федерації проти України. Мета цього курсу – розказати вам, як без юриста ви можете зробити прості дії, які нададуть вам змогу правильно зафіксувати шкоду, завдану майну, та в подальшому отримати компенсацію. Переходимо до нашого першого питання – це фіксування шкоди, завданої нерухомому майну. Як ви можете бачити на слайді, ми рекомендуємо вам зробити наступні дії з нерухомим майном вже зараз, оскільки якщо ваша нерухомість зазнає пошкоджень внаслідок обстрілів, то вам буде легше отримати компенсацію. По-перше, це перевірити наявність оригіналів правовстановлюючих документів, відсканувати, сфотографувати їх та зберігати у файлових носіях у хмарних сховищах. Наступне – це мати фото, відео житла до пошкоджень. Бажано зробити всі фотографії квартири, будинку, вікна, стіни, дах. Наступне – необхідно перевірити наявність інформації про житло у Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Це можна зробити на порталі «Дія», це через
комп'ютер, вартість цієї послуги становить 40 гривень. Або отримати цю інформацію через ЦНАП, або через нотаріуса. У разі відсутності житла в реєстрі забезпечити його внесення у найближчому ЦНАПі або у нотаріуса. На цій рекомендації ми зупинимось трішки подовше. Зараз я вам розкажу, що саме потрібно буде зробити. Важливий момент. Це актуально тільки для житла, яке було збудовано або придбано до 2013 року. Житло, збудоване або придбане пізніше, вноситься у державний реєстр автоматично. Бажано внести майно до реєстру з кількох причин. А саме, по-перше, це вчинення будь-яких дій з нерухомим майном можливо лише за наявності відомості у цьому реєстрі. Створення додаткових гарантій та зведення до мінімуму можливості недобросовісних осіб зареєструвати на себе права, які їм не належать. Захист майна від шахрайства. Державний реєстр є перешкодою для проведення незаконних операцій з нерухомістю. У разі відсутності документів про право власності, таке право підтверджується на підставі інформації з Державного реєстру речових прав, яка отримується шляхом безпосереднього доступу до нього без вимоги відповідних дублікатів документів. Та ще основна причина – це отримання компенсації за пошкоджене або зруйноване житло. Для внесення майна в реєстр необхідно звернутися до нотаріуса або реєстратора та надати наступні оригінали документів. Це паспорт громадянина України, ідентифікаційний код, правоустановлюючі документи щодо об'єкта нерухомого майна. Для уточнення інформації щодо права власності реєстратор або нотаріус формує письмовий запит до БТІ для особистого звернення. І потім звернутися з цим письмовим запитом до БТІ за територіальною приналежністю щодо нерухомого майна. Якщо таке бюро було ліквідовано, то необхідно звернутися до БТІ, яке стало правонаступником архівних документів. Дуже важливо, як це відбувається на практиці. Реєстратор самостійно надсилає запит до БТІ для отримання інформації. Проте бувають і випадки, коли людина повинна самостійно звернутися до органів БТІ. Для оформлення довідки з БТІ потрібно це письмова заява, паспорт та код платника податків, правоустановлюючі документи на майно, оригінал письмового запиту від нотаріуса або реєстратора. Потім БТІ протягом 30 днів надає паперову довідку, що повинна містити печатку підприємства та підпис виконавця або керівника. І потім для внесення інформації до реєстру необхідно звернутися з пакетом документів, про які ми з вами говорили, та сформованою довідкою з БТІ до нотаріуса або реєстратора. Наступна рекомендація – це у разі неможливості внесення об'єкта в державний реєстр з підстав втрати документів на майно, необхідно спробувати отримати дублікати правоустановлюючих документів. Це можна зробити у нотаріуса, який видав документ, нотаріального архіву, посадової особи, органу місцевого самоврядування або у ЦНАПі. За неможливістю отримання дублікатів документів необхідно звернутися в суд з заявою про визнання права власності. Для цього важливо мати оригінали або копії правоустановлюючих документів на об'єкт нежитлової нерухомості. Відносно цієї рекомендації хочу зауважити, що для звернення до суду необхідно по максимуму намагатися зібрати оригінали або копії документів, які підтверджують право власності на майно. Але, звісно, потрібно розглядати наявні документи кожної людини в індивідуальному порядку. Якщо ви потребуєте допомоги у складанні та поданні позову до суду, можете звертатися за допомогою до нашого фонду. Наші спеціалісти допоможуть вам з цим питанням. Наступний слайд, будь ласка. Наступним ми розглянемо з вами наші рекомендації після пошкодження майна. Як ви бачите на слайді, перше – це викликати ДСНС, отримати акт про пожежу.
Відносно цього хочу сказати, що первинною рекомендацією є викликати ДСНС, якщо в будинку відбулася пожежа. Це може зробити власник, навіть якщо він не знаходиться на місці, або будь-хто з сусідів. Як правило, працівники ДСНС фіксують пошкодження нерухомого та рухомого майна, що постраждало внаслідок пожежі. За результатами виїзду має бути складений відповідний акт, який можна буде згодом отримати в певному підрозділі ДСНС. Наступна рекомендація – це зафіксувати руйнування, зробити фото та відео. Наступне – це звернутися до правоохоронних органів із заявою про вчинення кримінального правопорушення. Відносно цієї рекомендації хочу розказати наступне, що необхідно звернутися з заявою про вчинення кримінального правопорушення до відділу поліції, прокуратури або до СБУ. До заяви необхідно додати копію вашого паспорту, ідентифікаційного коду, правоустановлюючих документів на майно та фото або відео пошкодженого майна. Звернутися з заявою можна як особисто, так і через представника. Крім того, заяву можна направити рекомендованим листом Укрпоштою або електронною поштою. Якщо відправляти заяву електронною поштою, то необхідно заяву та додатки до неї підписати електронно-цифровим підписом. Після подання заяви слідчий, прокурор невідкладно, але не пізніше 24 годин після подання заяви, повідомлення про вчинення кримінального правопорушення або після самостійного виявлення ним з будь-якого джерела обставин, що можуть свідчити про вчинення кримінального правопорушення, зобов'язані внести відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань, розпочати розслідування та через 24 години з моменту внесення таких відомостей надати заявнику витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань. Як наступна наша рекомендація, це отримати цей витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань. Відносно цього хочу зауважити, якщо кримінальне провадження було відкрито слідчим самостійно, без вашої заяви про вчинення кримінального правопорушення, необхідно звернутися до вашого районного відділу поліції, прокуратури або СБУ, щоб дізнатися, у кого в провадженні знаходиться ваша справа, та подати заяву про залучення вас до кримінального провадження у якості потерпілого, та отримати витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань та постанову про визнання вас потерпілим. Витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань не впливає на отримання компенсації від держави, проте ми все одно рекомендуємо його отримати, оскільки, можливо, у майбутньому запрацює механізм стягнення коштів в рамках кримінального провадження. Наступна наша рекомендація – це звернутися до органів місцевої влади щодо обстеження та фіксації факту руйнування майна. Від місцевої влади нам необхідно отримати акт обстеження, який в подальшому буде необхідний для отримання компенсації від держави. Також необхідно намагатися зібрати матеріали в засобах масової інформації. Ми радимо зберегти посилання на новини в інтернеті, зберегти у себе пости в телеграм-каналах тощо та роздрукувати їх. В разі відсутності фіксації органами ДСНС, поліції та місцевої влади скласти самостійно акт руйнування житла за участю знайомих, сусідів, представників ОСББ, органу самоорганізації населення. В акті необхідно буде зазначити: перше – це відомості щодо власника майна, адреси майна. Наступне – відомості про осіб, що здійснювали обстеження, обставини руйнування, дата, час та, можливо, якщо відомо, з якого озброєння це відбулося, детальне описання пошкодженого житла та майна, що в ньому знаходилось. І в акті ще буде потрібно зазначити дату, місце складання і підписи осіб, що приймали участь в обстеженні.
Головна проблема на сьогодні – це відсутність механізму для майна, яке знаходиться на тимчасово окупованій території, а також майна, яке знаходиться в зоні ведення активних бойових дій, де пошкодження трапляються найбільше, а люди на даний час ще позбавлені можливості отримати компенсацію. Проте держава рухається в напрямку вирішення цієї проблеми. Слід зазначити, що хоч механізм компенсації на окупованій території поки що відсутній, проте ми все одно радимо робити аналогічні дії для фіксації пошкодженого майна, для того, щоб у майбутньому легше було отримати компенсацію. Наступний слайд, будь ласка. Фіксація шкоди, завданої іншому нерухомому майну. Наші рекомендації відносно фіксування шкоди, завданої іншому нерухомому майну, є аналогічними порядку фіксування шкоди, завданої житлу. Через відсутність механізму компенсації на даний час рекомендується приділяти більше уваги фіксації, в тому числі через проведення будівельно-технічної експертизи для оцінки майна, отримати висновок експерта. Це можна зробити в рамках досудового розслідування, це буде безкоштовно, або ініціювати самостійне звернення до експерта. Просимо вас звернути особливу увагу на те, що фотографії і відеозапис не можна обробляти. Зберігати їх необхідно в первинному вигляді. Можливо, залучити сусідів для складання акту руйнування пошкодження нерухомого майна у довільній формі за рекомендаціями, про які ми з вами говорили раніше. Наступний слайд, будь ласка. Наступним розглянемо питання щодо фіксування шкоди, завданої рухомому майну. Порядок дій схожий з порядком фіксації шкоди на майно. Ми радимо зробити наступне. До пошкодження необхідно зробити фото, відео об'єкта. Це може бути автомобіль, майно в приміщеннях, техніка тощо. Перевірити наявність документів на майно, квитанції на купівлю, договори купівлі-продажу, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу та інше. У разі їх відсутності спробувати відновити їх в позасудовому порядку. І також відсканувати, сфотографувати ці документи та зберігати їх у файлових носіях, у хмарних сховищах ці документи. Наступний сайт, будь ласка. Після пошкодження рухомого майна ми рекомендуємо звернутися до поліції із заявою про вчинення злочину, отримати витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань, записати контакти свідків події, зазначити їх прізвище, ім'я, по батькові, номер телефону та обов'язково ініціювати проведення товарознавчої експертизи для оцінки майна, отримати висновок експерта. Це можна зробити або в рамках досудового розслідування, це буде безкоштовно, або ініціювати самостійно, звернутися до експерта. І так само знайти матеріали в засобах масової інформації щодо цього випадку та зберігати їх. Також хочемо звернути увагу, що, на жаль, на даний час відсутній механізм отримання компенсації за рухоме майно або інше майно. Наступний слайд, будь ласка. На цьому слайді ми з вами розглянемо, за яку пошкоджену або зруйновану нерухомість можливо отримати компенсацію вже зараз. Перше – це квартири, інші житлові приміщення в будівлі, будинки садибного типу, садові та дачні будинки. Наступне – це об'єкти будівництва, щодо яких отримано право на виконання будівельних робіт. Наступне – це складові частини об'єктів будівництва, які після прийняття в експлуатацію є самостійними об'єктами нерухомого майна, щодо яких отримано право на виконання будівельних робіт. Та останнє – це спільне майно багатоквартирного будинку, відмінне від земельної ділянки. Наступний слайд, будь ласка. Наступним ми розглянемо питання, хто може отримати компенсацію на теперішній час.
За пошкоджене або зруйноване житлове нерухоме майно можуть отримати компенсацію громадяни України, які є власниками, замовниками будівництва, особами, які здійснили інвестування, фінансування будівництва, об'єктів будівництва, членами житлово-будівельних кооперативів, які викупили квартиру або інше житлове приміщення в будівлі, будинок садибного типу, садовий або дачний будинок кооперативу, але не оформили права власності на нього. Як ми можемо бачити, існують і певні обмеження за строком. Це повинно бути нерухоме майно, яке пошкоджене або знищене після 24 лютого 2022 року. Також існує і певне обмеження за території. Це не може бути тимчасово окупована територія або територія зони активних бойових дій. Також є і певні застереження щодо людей, які не можуть отримати компенсацію. По-перше, це особи, до яких застосовано санкції відповідно до закону України про санкції. Наступні – це особи, які мають судимість за вчинення злочинів проти основ національної безпеки України, передбачених Кримінальним кодексом України, та спадкоємці вищезазначених осіб. Наступний слайд, будь ласка. Також, на жаль, є і інші категорії осіб, які не мають права на отримання компенсації. Серед власників це юридичні особи, іноземці. Серед користувачів це орендарі за нормами Цивільного кодексу України та особи, які займають комунальне, державне та службове житло. Серед об'єктів перше, це земельні ділянки, які за забруднення втратили можливість використання за цільовим призначенням, це рухоме майно, спеціальне обладнання та техніка, і інші майнові інтереси, в тому числі права власності на нежитлові об'єкти. Наступний слайд, будь ласка. Далі ми розглянемо алгоритми отримання компенсації за пошкоджене або зруйноване майно. Як ви бачите на слайді, по-перше, необхідно подати повідомлення про пошкодження. Це можна зробити у додатку «Дії», у найближчому ЦНАПі або нотаріусі, або у нотаріуса. Наступним кроком є комісійний огляд комісією та складання акту. Наступним подається заява про виплату. Потім приймається рішення комісії. І останній крок – це отримання компенсації. Наступний слайд, будь ласка. Зараз ми розглянемо можливі перепони на шляху отримання компенсації, з якими стикаються люди. Перше – це відсутні правовстановлюючі документи на майно. Це те, про що ми з вами говорили на початку, про необхідність завчасно перевірити наявність правовстановлюючих документів. Наступне – це недоступність БТІ по об'єктах права власності, по яких виникло до 2013 року. Тобто, якщо неможливо отримати інформацію з бюро технічної інвентаризації про підтвердження права власності, єдиним вирішенням цієї проблеми на даний час є звернення до суду з позовом про визнання права власності на житло. Але також на даний час на розгляді Верховної Ради України знаходиться законопроект 11440, яким передбачено можливість реєстрації в Державному реєстрі права власності, набутого до 2013 року, без довідки БТІ, якщо БТІ не вивезло архіви або вони зруйновані чи знаходяться на ТОТ. Наступне – це відсутність зареєстрованого права власності в Державному реєстрі речових прав. З цим питанням потрібно звертатися до державного реєстратора. Також ми проговорювали цей момент, який перелік документів необхідний для внесення інформації про право власності до реєстру. Наступна проблема – це перевищення ліміту збитків. Відносно цього хочу зауважити, що після обстеження пошкодженого зруйнованого житла комісією можливо не нарахування комісією повної суми для отримання
компенсація у зв'язку із лімітами, які встановлені законом про отримання компенсації. Наступне може бути ще – це припинення права власності до винесення рішення про призначення компенсації. Виникають і такі випадки, коли власник ще не отримав рішення комісії про компенсацію, але вже припинив своє право власності на зруйноване житло. І ще є зараз, напевно, найбільша – це проблеми співвласності. Якщо подається заява на компенсацію, потрібна згода всіх співвласників на отримання компенсації. Якщо хтось із співвласників не надасть згоду, компенсацію не може бути виплачена. Наступний слайд. Є останнє, про що ми з вами поговоримо, це наше останнє питання, це міжнародний реєстр збитків. Зараз розповім вам трохи про реєстр. Реєстр був заснований Радою Європи 16 травня 2023 року. Прийом заяв до реєстру розпочато 2 квітня 2024 року. Реєстр є додатковим механізмом для документування збитків. Реєстр є лише першим кроком на шляху до міжнародного компенсаційного механізму, який може бути створено пізніше. Подання заяви до реєстру не впливає на участь у державній програмі «Є-відновлення». Заяви до реєстру можуть подаватися як фізичними, так і юридичними особами та іноземцями. Заяви будуть передані майбутній комісії з розгляду заяв для прийняття рішення щодо виплати компенсації. Розмір компенсації, порядок роботи комісії наразі не визначені. Заяви подавати можна буде особисто або через представника. До реєстру можуть бути внесені заяви про збитки, втрати чи шкоду, завдані 24 лютого 2022 року або після цієї дати на території України та міжнародно протиправними діями Російської Федерації в Україні або проти України. В заяві необхідно буде зазначити інформацію про нерухомість, право власності, мешканців, обставини пошкодження, докази пошкодження та вартості збитків, розмір компенсації, місце проживання та контактні дані. Наступний слайд, будь ласка. Зараз через застосунок «Дія» можна подати до реєстру вже заяву про пошкодження або знищення житлового нерухомого майна. Можна буде подати згодом, що саме стосується майна. Перше – це пошкодження або знищення нежитлового нерухомого майна. Наступне – це пошкодження або знищення критичної та некритичної інфраструктури, пошкодження або знищення житлового рухомого майна, житлових приміщень, пошкодження або знищення житлового нерухомого майна, місць загального користування. Дякую всім за увагу. Зараз можемо приступити до ваших питань. Дякуємо, пане Ігоре, за таку вичерпну інформацію. Хочу нагадати також про нашу гарячу лінію безоплатну «Право на захист». Ось перед вами є номера телефонів. Звертайтеся, будь ласка, окрім цього вебінару, ви легко можете використати таку свою можливість. Я хочу також нагадати про те, що протягом цього вебінару ми говорили на теми, які були вже тема, яка була вже заявлена, і деякі з наших учасників надіслали свої запитання. І з вашого дозволу, Ігоре, якщо можна, так, тема, звісно, була повністю розкрита, але, можливо, було б добре, аби на реальному прикладі людей, так, які до нас звернулися, можна було б подати відповідь, щоб це було зрозуміло на загал. Отже, якщо можна, я зачитаю одне з таких запитань.
Значить, якщо до сусіда було влучання і від нього перекинулося полум'я на нашій будівлі, і наше майно також згоріло, чи маємо ми право на відшкодування, у які структури звертатися, скільки актів при пошкодженні майна можна складати та хто проводить фіксацію цих пошкоджень? Розкажіть, будь ласка, як ось в такому випадку можна компенсувати втрати майна? Дякую за запитання. Відносно цього питання хочу зазначити, що якщо після влучання у сусідній будинок полум'я перекинулось на ваш будинок, ви маєте право на компенсацію. Але якщо полум'я перекинулося ще на сарай та кухню, на жаль, за сарай та кухню на даний час не передбачена компенсація. Що стосується саме будинку, вам необхідно звертатися по програмі «єВідновлення». Що стосується сараю та кухні, це в нас відноситься до іншого нерухомого майна. З цими пошкодженнями необхідно звертатися до правоохоронних органів, подавати заяви про вчинення кримінального правопорушення, отримувати витяги з єдиного державного реєстру, робити фото та відео і фіксувати це все. Що стосується акту обстежень, потрібно ще спробувати скласти акти обстеження пошкодженого майна. Якщо на будинок це буде робити комісія, якщо на інше, то потрібно може бути, як ми з вами казали, або з сусідами, або спробувати з правоохоронними органами. Що стосується компенсації через недержавну установу, так, ви маєте право на отримання компенсації, але якщо в таких установах наявні певні програми, які можуть надати вам компенсацію. Ігоре, дуже дякую. Я хочу нагадати всім, хто зараз з нами нас слухає, поки ми відповідаємо на ваші запитання, ми дуже просимо вас, заповніть, будь ласка, форму. Я надсилаю зараз її до чату. Це спеціальна форма для того, щоб ми були на зв'язку, щоб ми краще один одного розуміли та знали. Також я хочу перейти до іншого запитання. Припустимо, є таке запитання. В Херсонській області внаслідок бойових дій і підривів Каховської ГЕС знищено, зокрема, дачні будинки. Переважна більшість цих будинків не мали ні документів на право власності, ні навіть технічних паспортів. Чи є якісь шанси у власників довести факт руйнування майна і отримання за нього компенсації? Ось таке, Ігор, запитання у нас. Дякую за запитання. Так, шанси на отримання компенсації є, але тут можливі різні випадки розвитку подій. Потрібно дізнаватися більш детальної інформації, які є документи, там взагалі якісь були документи. Це потрібно все робити в індивідуальному порядку, тому з цим питанням ви можете звернутися до нашої організації на гарячу лінію і вже проговорити це все. Це просто займе дуже довго час, потрібно дивитися всі документи, тому буде краще, якщо ви звернетесь до гарячої лінії та вже спокійно це все можна буде обсудити. Дякую. Хочу також нашим учасникам нашого вебінару нагадати, що у вас є можливість підняти руку та, якщо ви хочете, озвучити запитання до нашого юриста. Якщо у вас є такі, то просимо, будь ласка, задавайте. Зараз хочу до більш такого короткого, конкретного перейти. Яким чином оформлюють документи, якщо власник виїхав, але документи на будинок в наявності? Ну, тут також не зовсім зрозуміле питання. Просто які
куди просто виїхав власник? Він знаходиться на підконтрольній території України або знаходиться десь у Європі, або де він знаходиться. Тобто, якщо він знаходиться на підконтрольній території, ми про це говорили, це можна звернутися до ЦНАПу, нотаріуса або реєстратора та внести відповідні відомості. Якщо він знаходиться у Європі, зараз можна також вносити відомості, це через портал Дія, через комп'ютер. Можна спробувати ще внести так до реєстру. Але якщо є якісь, ну там для більш детальної ну, для більш вичерпної відповіді потрібна більш детальна інформація. Тому також можете звернутися на гарячу лінію, і спеціалісти допоможуть вам з цим питанням. Чудово, дякую за ґрунтовну відповідь. Якщо можна, ще декілька запитань. Так, у нас є підняті руки. Я прошу Тетяна Каталевська, якщо можна. Доброго дня. Дякую за Доброго дня. змістовну доповідь. У мене питання: що ви порадите для власників земельних паїв, які розташовані на окупованій території, потім вони були деокуповані, зараз знову окуповані? Бо, ну, наприклад, я буду говорити за себе, в мене є договір з орендатором. І виникають певні договірні умови, а з іншого боку, ніяких дій, повідомлення орендатора теж немає. І тут виникають такі, ну, цікаві обставини. З іншого боку, я теж не можу користуватися ніяк цією землею сільськогосподарського призначення, бо вона розташована знову на окупованій території. Що ви мені порадите? Я думаю, що я не одна така. Ну, я зрозумів, дякую за запитання. Ну, дивіться, якщо вона знаходиться на тимчасово окупованій території, тут, на жаль, нічого зробити не можна. Але якщо у вас є договір, то тут потрібно просто читати договір, там, яку там суму повинен вам платити, не платити. Потрібно вивчати договір, і може, як, ну, єдиний буде вихід з цієї ситуації, це звернення до суду про стягнення коштів, але він може також зазначити, що форс-мажорні обставини, він не має права користуватися цією земельною ділянкою. Тут потрібно почитати саме договір, розуміти, які там умови є, що є, і потім вже щось можна буде думати. Але, на жаль, якщо знаходиться на тимчасово окупованій території, доступу туди немає, і, на жаль, поки що так нічого не зробити. Я хочу зауважити, але ж форс-мажорні обставини, вони діють тоді, ну, по-перше, він орендатор отримує відстрочку, а не зовсім те, що він повинен платити. А це діє тоді, коли він отримав певний сертифікат від Торгово-промислової Торгівельної палати. палати. Так, Так. але судова практика така, що суди по-різному до цього відносяться. Є багато рішень, де у людини, ну, там у людини, у підприємстві було це рішення торгово-промислової палати, але все одно суди стягували грошові кошти. Є Ой, дуже і така цікаво. судова практика. Я буду вдячна, якщо ви поділитеся судовою практикою, дуже цікавими такими рішеннями. І ще таке, ну, з іншого боку, я ж теж розумію, що я теж не можу скористатися цією землею. Я думала, як вихід отримати від місцевих органів документ, що коли ця територія була окупована, ну, можливо, там була даже навіть вона замінована. Ну, Це дивіться, як є вихід. перелік територій, на яких ведуться активні бойові дії або знаходяться під тимчасовою окупацією. Там можна побачити, з якого дня, там, місяця, року саме ця територіальна громада, де знаходиться ваш населений пункт, знаходиться під окупацією.
Тут навіть можна не звертатися до якихось там органів, це можна зробити в відкритому доступі, знайти цю інформацію. Теж дякую. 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 Я, щоб ви ніхто не думав, що ми не бачимо, ще також в чаті, може, трошки почередуємо запитання. Я також хочу нагадати, що в цьому чаті тільки що я надіслала посилання. Будь ласка, реєструйтеся для того, щоб ми бачили в спецформі, хто брав участь у цьому вебінарі. Для нас це дуже важливо. Прошу, будь ласка. От, а зараз хочу Ігоря зачитати. Ось у нас є таке тут запитання. Від Вікторії Радкевич, які дії варто вчинити, якщо державний реєстратор ЦНАПу відмовляється реєструвати право власності на житло, яке знаходиться в іншій області? Отримати від нього офіційну письмову відмову, після цього звертатися до нас до гарячої лінії, і спеціалісти вже вам допоможуть. Ну, якщо буде відмова, то єдиним вирішенням цієї ситуації це буде звернення до суду з заявою про визнання права власності. Дякуємо. Я бачу, що рука піднята Тетяна Тахтай. Будь ласка, вам є слово. Прошу. Добрий вечір, дякую. А як буде все-таки нам, в кого знаходиться майно в зоні бойових дій? От ми були на окупованій території Херсонщини, ну а потім правобережжя. Правобережжя, там у нас пряма лінія зіткнення безпосередньо це Бориславський район Херсонської області. Як фіксувати, коли неможливо виїхати ні комісії, нікому? Ну і фактично ми знаємо, що зруйновано, а наскільки, що, як ці матеріали всі відсутні? Зрозумію, дивіться, ну тут, на жаль, так, якщо потрібно подавати через Дію заявку, і тут, на жаль, поки що на даний час нічого зробити неможливо. Тут тільки компенсація буде нарахована там тільки після обстеження вашого будинку комісією. Якщо там ситуація може стане десь краще, і комісія буде мати змогу виїхати до вашого населеного пункту, щоб зробити обстеження, тоді комісія вийде та зробить це обстеження. Але, на жаль, більш поки що ніяк не можна отримати компенсацію. Зрозуміло, Поки що так, да, на жаль, так. дякуємо. Чи є ще руки? Я хочу також нагадати, дорогі наші учасники, про те, що звичайно, я бачу, теж перечитую ці повідомлення. Звичайно, що про всю цю нашу зустріч ви зможете потім переглянути у записі, тому якісь, можливо, ще у вас виникнуть інші запитання, то, будь ласка, це для цього вже буде наша гаряча лінія. От, і крім того, я хочу сказати наперед, забігаючи, що невдовзі у нас буде ще один вебінар. Ми сповістимо заздалегідь, звичайно, про нього, коли це саме буде відбудеться. От зараз хотіла б ще, можливо, ще одне запитання із чату перечитати, і тоді будемо далі спілкуватися. Добрий вечір. Це нам пише Марина Голубцова. Як бути, коли знаєш, що житло зруйновано у зоні активних бойових дій? А коли саме це сталося, немає змоги встановити, дізнатися, яку дату вказувати та подавати, пане Ігоре? Дякую за питання. Це насправді не дуже принципово, коли ви поставите цю дату. Ви ставите цю дату, коли ви дізналися про те, що ваш будинок було зруйновано. От як вам стало про це відомо, ту дату ви і ставите. Ярослава, не чутно, мікрофон вимкнений. Вибачте. Ще, якщо можна, з тих форм, які до нас надходили, ще маємо трошки часу. Ось, скажімо, практичного плану теж запитання. Моє місто знаходиться в зоні активних бойових дій. Це Донецька область. Будинок, де я зареєстрована і прописана разом з двома неповнолітніми дітьми, належить колишньому чоловікові.
придбаний до шлюбу. Колишній чоловік проживає в РФ, аліменти на утримання дітей не виплачує з 2022 року і ними не цікавиться. Зв'язку з ним немає. Чи можу я чи мої діти претендувати на компенсацію при руйнуванні будинку внаслідок військових дій? Дякую за питання. Ні, ви не маєте права на компенсацію, оскільки це будинок вашого колишнього чоловіка. Він був придбаний не у шлюбі, тому цей будинок повністю належить йому, і, на жаль, ви не будете мати права на компенсацію. Дякую. У нас ще є таке велике запитання. Що ви порадите? Це нам пише Аліна Гуменюк. У випадку, коли житло було повністю зруйноване, і після прийняття власниками рішення про його відбудову було отримано певну гуманітарну допомогу від органів місцевого самоврядування, які не повідомили, що це стане перешкодою для отримання компенсації в межах є відновлення. Як все ж таки отримати компенсацію від держави в такому випадку? А від кого саме було отримано допомогу? Наразі це вся інформація, Тут яку я з знаю. таким питанням, напевно, краще звернутися до гарячої лінії, вже більш подробно та детально поспілкуватися по цьому питанню. Якщо можна, я уточню, я ставила це запитання. Це допомога надавалась органами місцевого самоврядування, але самі органи місцевого самоврядування отримали її від УВКБ ООН. О, це був розподіл від органів місцевого самоврядування з цією гуманітарною допомогою. А через ви подавали через є відновлення, так, заявку? Не Так, комісія прийшла при. відмова на підставі того, так, що вже отримано ось цю гуманітарну допомогу. Я зрозумів. А відмова у вас є, так, на руках? Так. Я. Так, дивіться, якщо це буде, напевно, краще, якщо ви звернетесь до гарячої лінії, там, скинути цю відмову співробітнику, щоб вже можна там було почитати і потім вже розібратися. Так просто швидко не відповім на це питання. Суміло, дякую. Дякую. Чи, можливо, ще хтось є у нас, хто піднімав руки? Тим часом можу поки що зачитати з тих питань, які нам надійшли. Наразі я ВПО та знаходжусь тимчасово у Черкаській області. Від знайомих дізналася, що моя квартира у Харкові пошкоджена. Які мої дії? Дії, по-перше, це перевірити наявність відносно вашого майна в реєстрі. Потім потрібно подавати заяву на компенсацію через є відновлення та чекати, коли з вами зв'яжеться комісія та приїде на обстеження квартири. Проте вам обов'язково необхідно бути присутнім на місці під час обстеження. Або якщо ви не можете приїхати або бути присутнім, потрібно зробити нотаріальну довіреність на людину, яка зможе представляти ваші інтереси під час цього обстеження та підпише відповідний акт обстеження. І потім вже буде нарахована сума на компенсацію. Так, дуже дякую. Як у нас залишається не так багато часу, я хочу нагадати, що цей наш вебінар обов'язково ви побачите потім в записі. Маємо ще практичне доволі запитання. Ось навіть дата написана, 2 серпня цього року. Був пошкоджений мій будинок, поліція не виїхала, я сама зробила фото, потім вже у відділку склали відповідний акт, документи на будинок є. Чи можу я отримати компенсацію і що для цього потрібно? Друге, чи належить вчителю, що працює в зоні постійних обстрілів, 50% доплати і з якого джерела фінансування? Дякую. Відносно другого питання я не зможу на нього відповісти. Це не стосується нашої тематики. Відносно цього питання ви можете звернутися на гарячу лінію.
відносно пошкодження будинку, що поліція не виїхала. Тут дивіться, якщо отримати компенсацію від держави, то якби виїзд поліції і не потрібен. Вам потрібно подавати через е-відновлення та чекати, коли приїде комісія для обстеження. В питанні ще було сказано, що склали акт у відділку поліції. Просто не зрозуміло, який саме акт було складений і що саме. Ну, це, напевно, також краще звернутися на гарячу лінію з цим питанням і подробно все розповісти та дивитися, що у вас за акт є і що можна зробити. Ще є ось наступне запитання. Є свідоцтво на право власності будинку, технічна документація на будинок, але відсутні відомості в реєстрі майнових прав. Будинок розташований на окупованій території. Держреєстратор відмовив внести відомості в єдиний реєстр. Дія не пропускає мою заяву про реєстрацію пошкодженого майна. Дякую. Ну так, Дія, напевно, не припускає, тому що немає інформації в реєстрі. І так, якщо ви отримали відмову від реєстратора, ми вже про це казали. Це вам потрібно звертатися до нашої гарячої лінії, і ми допоможемо вам у складанні, ну, подивимось всі документи та допоможемо вам у складанні позову до суду з заявою про визнання права власності на ваш будинок. Так, зрозуміло. У нас залишається не так багато часу. Якщо можна, ще може декілька запитань і потрошку будемо завершувати. Отже, наступне. Під час воєнних дій, це 4 березня 2022 року, Гостомелі Київської області згоріли, власне, 4 автомобілі. Чи є на сьогоднішній день рішення суду про відшкодування коштів за рухоме майно? Також ми перебували в окупації в місто Буча та виїхали зеленим коридором 11 березня. Дякуючи завчасно за відповідь. В цьому питанні, напевно, я розумію, що малось, напевно, на увазі не рішення суду, а закон, напевно, про компенсацію за рухоме майно. Ну, також ми про це сьогодні говорили під час вебінару. На жаль, на сьогоднішній день компенсація за автомобілі не передбачена законом. На жаль. Про квартиру питання. Якщо велике пошкодження в квартирі, несучі конструкції, балки та стеля одночасно являються пошкодженням власного майна та майном співвласників багатоквартирного будинку, мається на увазі дах, то як зареєструвати і хто має отримати компенсацію? Дякую за запитання. Так, з таким дуже часто трапляються такі ситуації, коли якщо дуже сильні пошкодження, і страждає не лише квартири, а в цілому будинок дуже сильно, там несучі сетіни і так далі. Це потрібно також подавати заяви на компенсацію, але тут комісія повинна буде спочатку обстежити увесь будинок, потім комісією буде прийнято рішення та буде відбуватися реконструкція загальних зон пошкодження. А от тільки після відбудови цих загальних зон пошкоджена буде повторно обстежено вашу квартиру. Та вже потім буде прийнято рішення про надання саме вам компенсації. Так. Ще тут уточнюючі буквально моменти, важливі, я думаю, для людей. Яким чином оформлять документи, коли власник виїхав, але документи на будинок в наявності? Тут щось, мабуть, про процедуру. Яким чином власник виїхав, а документи на будинок наявності? Власник повинен оформлювати, або якщо власник виїхав, він може
зробити нотаріальну там довіреність на людину, яка зможе оформити. Ви просто не зовсім зрозуміло питання, якщо власник, ну, виїхав, кому це потрібно оформлювати? Тут, напевно, можете краще також звернутися на гарячу лінію та більш чіткіше поставити дане питання. Дорогі учасники вебінару, власне, перед цими очима ви зараз бачите, це наші номери безоплатної лінії допомоги благодійного фонду «Право на захист». Дзвоніть, будь ласка, ви бачите, що час з понеділка по п'ятницю з 8 до 21 години. Користайтеся цією можливістю. Наші фахівці охоче вам допоможуть вирішити ці ваші запитання, питання. А я хочу подякувати, власне, нашому юристу з питань стратегічного судочинства Ігорю Кравцову. Запросити знову, нагадати, що чекайте на наші вебінари, невдовзі буде повідомляти про них. І, можливо, пару слів від Ігоря наприкінець. Дякую, до речі, за дуже цікаву презентацію. І прошу, можливо, останнє якесь побажання до наших учасників. Дякую всім за увагу. Сподіваюся, що вам тепер стало трішки зрозуміліше, як можна правильно все оформити та отримати компенсацію. Та сподіваюся, щоб було все у всіх добре і менше відбулося цих пошкоджень, щоб не було потрібно щось оформлювати та отримати компенсацію. Дякую. Дуже дякую вам всім вам за участь. Будемо вас чекати з нетерпінням до наступного разу, до наступного вебінару. Всім дуже дякую, гарного вечора, до побачення.